Європейський Союз готує 12-й пакет санкцій проти Росії. За даними видання EU Observer, до нього увійдуть обмеження на торгівлю російськими алмазами. Заборону для її ефективності мають підтримати і держави Великої Сімки. Чому країни Заходу зволікали з цим сектором російської економіки так довго? Хто і скільки досі купує кривавих алмазів і як російських бізнесменів витіснятимуть із європейського ринку? Дізнавалися про це Ірина Іванова. Більше року Євросоюз не може втиснути російські алмази до санкційного переліку. Торік у вересні 5 країн – Латвія, Литва, Естонія, Польща та Ірландія – пропонували внести їх до тоді ще 7-го пакету санкцій. Але проти виступила Бельгія. У червні цього року Євросоюз затвердив уже 11-й пакет санкцій. І знову без російського каміння. Бельгія – один із найбільших оптових покупців російських алмазів у світі разом з Об'єднаними Арабськими Еміратами та Індією. 90% видобутку цих мінералів контролює державна компанія «Алроса» і сплачує податки, які йдуть на російський воєнпром. Лише торік, за інформацією з бази даних ООН «Комтрейд», країни Заходу купили російських алмазів на 1,5 мільярда доларів. Частка Бельгії в цій сумі становить 95%. Коли йдеться про санкції, зазвичай ми бачимо, що вони стосуються інтересів деяких країн-членів ЄС. У цьому випадку однієї країни – Бельгії. Для неї алмази – дохідна сфера торгівлі, тому можна зрозуміти, чому Бельгія має певні заперечення. Але водночас вона бачить усю геополітичну картину і розуміє, що треба їй відповідати. Лише в травні цього року бельгійський уряд пом'якшив свою позицію і вирішив підтримати обмеження на збут російських алмазів. Брюссель почав працювати над схемою, яка дозволила б відстежувати походження дорогоцінного каміння. Адже шлях алмазів з російських копалень до вітрин у європейських ювелірних крамницях звивистий і пролягає крізь інші країни, де ці мінерали разом із зайвим нашаруванням втрачають статус російських. Разом із всім Європейським Союзом ми застосовуємо численні пакети санкцій проти Росії. Є один окремий напрямок, де ми відіграємо провідну роль, і це санкції проти алмазів. Бельгія є дуже важливою країною у цій індустрії, і ми хочемо видалити дорогоцінне каміння російського походження з нашого ринку. Найкращий спосіб – застосувати систему повного відстеження, щоб прибрати алмази з нашого ринку. Ми робимо це разом із Європейським Союзом та країнами G7. Ввести таку схему надзвичайно складно, вважає Коін Ван Ден Бемпт, професор економіки університету Антверпена. І санкції, запроваджені самими лише ЄС та країнами групи Семи, ситуації не змінять. Бельгія – великий оптовий покупець цього товару у світі, але не єдиний. Ринок алмазів Антверпена стане менш жвавим, менш цікавим, але що гірше, торгові потоки перемістяться в Дубай та Індію, і для Росії нічого особливого не зміниться. Щоб Росія таки відчула удар від заборони на продаж алмазів, країни Великої Сімки залучили до переговорів Індію. І бельгійський уряд, і Всесвітня алмазна рада, за даними видання «Політико», пропонують свої схеми відстеження камінців. Узгодження цього механізму повинно гарантувати, що санкції проти російських алмазів досягнуть своєї мети. За словами бельгійського прем'єра, країни ЄС та Великої Сімки мають мету запровадити такі обмеження з 1 січня наступного року. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».